Як її обікрали, Мар'яна не пам'ятає і досі. Того дня дівчина йшла на зустріч із подругою. Не поспішала, слухала музику в навушниках. Але на порозі кафе дівчині раптом паморочиться в голові, і вона перестає себе контролювати. У мене потемніло в очах, я на 10 секунд не розуміла, що відбувається. Почала кружитися голова, і в наступний момент я розуміла, що я вже в заведенні. Наушники у мене залишились, телефону у мене немає. Незнайомець за лічені секунди витяг із чужої кишені дорогий телефон. Обличчя злочинця Мар'яна не бачила. Єдине, що пригадує, хтось у притулку дійшов до неї ззаду і доторкнувся до шиї. Або це було відчуття якогось гіпнозу, або що хтось нажав на якусь точку. Тому що я просто взагалі не пам'ятаю, що відбувалося. Мій телефон розблокували, поміняли. Все паролі, відключили функцію Find My iPhone за 5 минут. Тобто це не просто якісь цигані, а це люди, які так, ну, перевірені, вони вже цим займаються давно. І Мар'яна стала не єдиною жертвою грабіжника-гіпнотизера. У соціальних мережах вона знайшла своїх подруг по нещастю. Жутко страшно. Прикоснулся пальцем к плечу и снесло голову. Сердцебиение вверх, сознание теряется, руки трясутся. То ли я тот еще кремень, то ли он начинающий. Но я осталась совсем своим. Найчастіше такі псевдогіпнотизери працюють подвоє, кажуть експерти. Аби ввести людину в гіпноз, ці шахраї найчастіше щось нашіптують людині. Якщо ви слышите шум, монотонний какой-то разговор сзади, якщо даже это один человек, который там бубнит себе какие-то стихи или песни под нос, то надо просто это перебить какой-то своей там скороговоркой, стихами, мыслями. Дыхание. Если прям вы чувствуете, что на вас вот какой-то гипноз начинает действовать, нужно сбивать дыхание, потому что первое, под что подстраиваются гипнотизеры, под ваше дыхание. Психологи кажуть, вуличний аферист ніколи не підійде до впевненої та зосередженої людини. Свою потенційну мішень вони бачать здалеку. Звичайно, це розсіяні та втомлені люди. Тому, щоб не потрапити на гачок, треба бути пильним і принаймні добре виспатися.